Лиман – пошматоване росіянами місто, у якому немає жодного вцілілого місця. На початку Великої війни з окупованого Лиману виїхала родина пані Ніни. У рідному місті все, що мала родина, зруйнували росіяни. Будинок зовсім розбитий, три рази снаряд прилетів. Ми всю життя робили, всю життя строїлися, всю життя старалися, щоб на старість у нас щось буде. А ну виходить, що нічого. Пані Ніна з паном Миколою одружені 35 років. Кажуть, у шлюбі траплялося всяке, але ніколи не здогадувалися, що на їхній вік припаде війна. Думаєш, що там вдома, а потім посидиш, а вдома. А що вдома? А вдома нема нічого. Построїш, чи не построїш. Хто знає. Живим так, одним днем. А там як Бог дасть. Кілька років тому Ніна з Миколою всиновили діток, а восени минулого року у свою родину прийняли ще двох малих – земляків. Ми бачили відео, гуляло у нас от по нашому Лиманському, що двоє дітей залишилось без батька. Прилетів, значить, якась ракета прилетіла, і батько не встиг забігти в підвал. Його вбило. І залишилось двоє дітей. І показують, як волонтери їх вивозять, як вони плачуть, просять, щоб їх не відправляли в дитбудинок. У рідний Лиман пані Ніна дзвонила щодня родичам. Після деокупації зв'язок обірвався. Росіяни вбили їхніх рідних. Оліна рідна сестра з зятем теж сиділи. Вони пройшли деокупацію. От, а потім отож обстріли. Сиділи на кухні, їли, вискочили. Тут прилетіли, їх зразу завалили. Тітку теж розірвало снарядом. Ми з нею зв'язувалися постійно. Потім позвонили, що сказали, що збирали її просто по огороду. Прихисток родина знайшла у Львові в одному з шелтерів. Приймають нас дуже добре. Отут. Це дуже їм велика подяка. Було тяжко, поки ми не знайшли оце ось. Тут все добре, тут дуже добре. Центри для проживання у металобазах організували підприємці з Дніпра. По всій країні відкрили 7 таких шелтерів – у Кропивницькому, Олександрії, Києві, Львові та Івано-Франківську. Ми плануємо житло таким чином, щоб кожна родина могла отримати окрему кімнату. Кімната обладнана необхідними у побуті меблями, постільною білизною, навіть там ложечки, виделочки. На поверсі розташовані душові, санвузли, кухня. За час Великої війни такі шелтери прихистили понад 1000 українських родин. Світлана Пархомук та Ярослав Білоус. Open News, телеканал «Відкритий».